Вітаю, це «Оцифрований Франківськ», програма про наше з вами місто, яке збереглося на Кіноплівці. Сьогодні будемо переглядати сюжет 1955 року, який має назву «Художниця Прикарпаття». Йде мова про художницю Оксану Грицей, яка демонструє власну виставку в краєзнавчому музеї. Музей не містився тоді в ратуші, як зараз, а навпроти медичного університету, там була так колись стара кам'яниця. Цікавим є те, що сюжет розпочинається з вулиці Радянської, теперішньої Стометрівки. Вона ще тоді не була пішохідною і є важливим кадром в цьому сюжеті. У Станіславі на обласній художній виставці експоновані роботи Оксани Грицей. Подовго затримуються відвідувачі біля портретів Богдана Хмельницького, Марка Вовчка, Тараса Шевченка. Лесі Українки. Автопортрет Оксани Грицей. Друге відео 1957 року. Фестиваль молоді. На цей фестиваль з'їхалась молодь всієї області в центр Прикарпаття. Вони марширують в строях на центральній вулиці нашого міста, тоді ще вулиці Радянській. Грають музиканти, молодь відпочиває. Веселий заклик трембіти залунав над Прикарпаттям. Всі на обласний фестиваль. З усієї області збирались бадьора молодь до Станіслава. Народне свято розлилось по вулицях, по майданах. Третій сюжет 1958 року. Йде мова про головного лікаря обласної лікарні Вереса, який також є заслуженим лікарем УРСР. Він вертольотом доправляється до селища міського типу Вигода, щоб врятувати хворого. Після цього доправляє його до обласної лікарні в місті Станіслав. Вертоліт взяв курс Станіслава на прикарпатське село Вигоду. І ось з височини орлиного польоту перед очима розкрилось пасмо гір. Лікареві Варесу не звикати до таких подорожей. Його щораз викликають у далекі села для негайної допомоги. Через півгодини лікар разом з сільськими медичними працівниками вже у хворого. Випадок серйозний. Василя Супруна треба відправити в обласну лікарню. Санітарний вертоліт, прийнявши на борт хворого, відправляється у зворотну путь. У Станіславі машина швидкої допомоги вже наготові. Життя людини буде врятоване. Люди в білих халатах роблять благородну справу. І в цьому їм допомагає санітарна авіація, яка є в кожній області. На сьогодні це все. Якщо вам відомо про існування відео Станіславовим за часів Польщі, Австрії або німецької окупації, повідомте нас. Цю програму можна побачити не тільки на телебаченні «Вежа», а також на сайті вежа.org. Слава Станіславу! Франківську слава!